Напівоголені дівчатка на фоні поліцейського «Пріуса» у Сумах. Скандал. В мережу потрапив відеоролик, під час зйомок якого використали патрульне авто. Відео у соцмережах викликало, м'яко кажучи, бурхливе обговорення. У лавах поліції почали службове розслідування. То що рекламували, який стосунок до усього того мали патрульні, дивіться самі просто зараз. Це відео нині одне з найпопулярніших у Сумах. Ним активно діляться у соцмережах і сперечаються, що ж це за реклама – нижньої білизни, салона тату чи нової поліції. Реклама нової форми патрульних поліцейських? Патрульні «Пріуси» здають в оренду без відома начальства? А кортежі з «Пріусів» можна замовити на весілля? Дві брюнетки у спідній білизні позують на фоні поліцейського авто, номерні знаки та бортовий номер якого приховані. Певно, на прохання патрульних, припускають містяни, бо ті не могли не підозрювати, що пікантне відео викличе осуд платників податків. То, що красиво там пусть рекламують все, ну поліція повинна займатися своїми питаннями. Не білизною. Я вважаю, це абсурд. Це не дуже. Так це нова уніформа, виходить? Нова уніформа, мабуть. Ні, ну це не дуже, якби. Який гонорар копів за оренду авто? А акторки не полісменші бува? Та чи знало про зйомки керівництво патрульних? Ці питання не дають спокою містянам. У поліції ролик вже бачили, але коментувати його категорично відмовляються. Ну, позитивно, негативно. Все добре. Речник патрульної поліції заявляє, дівчата на відео не співробітниці поліції, а авто визнають їхнє. Хто чергував на ньому того дня, з'ясовують. Саме відео, мабуть, не дуже входить в контекст роботи поліції, бо ініційоване проведення службового розслідування буде прийнято рішення щодо інспекторів, якщо вони були причетні до цього відео. Судячи з відео, його знімали на ось цій парковці розважального центру. Нам вдалося розшукати автора відеоролику, і саме тут ми призначаємо йому зустріч. Рієлтор, юрист, а за сумісництвом – кліпмейкер. Такої уваги до свого ролика Євгеній Макушев не очікував. Ось, якраз. Поліцейське авто. Переконує, ідея виникла спонтанно. Влітку він з дівчатами знімав тут рекламу білизни для знайомої майстрині. В 4, десь пол-п'ятого утра під'їхала патрульна машина, спросила, нужна ли нам допомога. Говорить, да, допомога нужна. Поліція з народом. Це моє мнення. Поліцейське авто, запевняє, затримали лише на мить. Три сцени, по-моєму, було там. Да. І що за це? Яку ви нагороду отримали поліцейські за оренду авто? Ніякої благодарності, спасибо. Да. Євген вважає, нічого протизаконного не робили ні він, ні дівчата, ані копи. Це безплатна реклама теж для поліцейських. Смотрите, в Ютубі дуже багато роликів в Сполучених Штатах теж фотографуються. Та подібні фото зроблені не під час несення служби. Тож юристи вважають, що у діях сумських полісменів купа порушень. Нецільове використання авто, можливо, корупція, а ще підрив авторитету поліції. Усе це може потягнути навіть на кримінальну відповідальність. Довіри до міліції, до старої, у суспільства не було. Тому були зроблені кроки такі, залучені колосальні кошти для того, щоб була відновлена довіра. А цим роликом знову довіра знехтується. Проте автор відео сподівається, його помічників у погонах карати не будуть. І збирається продовжити випадково знайдену тему, використавши у наступній рекламі пожежний автомобіль. Але цього разу з офіційного дозволу і в неробочий час. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.